землі. Христина провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я просто не знаю, що таке сталося саме з ним. Дуже тяжко. Дуже тяжко. Йому на другий день стало важче дихати. І переводили його в реанімацію. І потрібно було апарат ШВЛ, який в нас ніби був в лікарні, але він був в неробочому стані. На іншому була підключена людина, фельдшер. Знайомий має взуттєву фабрику, то нам пошив. Ми не отримуємо взагалі ні копійки для того, щоб щось зробити в плані санітарних умов, санітарно-гігієнічних у морзі. І тому зараз ми будемо розтин проводити, я би сказав, дещо в екстремальних умовах, щоб не допустити стьоку у міську каналізацію. Ми будемо проводити розтин на вулиці і в мішку.